Окей, тоді почнемо коротко про себе. Я Java Developer Self-Serve. Я працюю тут уже більше 4 років, майже 5. І сьогодні я буду вам розповідати про функціональне програмування. Зараз буде таке невеличке інтро. Поїхали. Я пам'ятаю в свій час, я кілька разів прочитав книгу Go, Design Patterns, і міг процитувати клін-код. Імена моїх класів по довжині майже наздогнали спрингові. Все було по феншую, і я думав, що я пізнав ООП Дзен. Але весь час, коли я писав код, щось було не так. Спочатку починаєш проект, код завжди наче нічого, а потім, коли з'являється більше і більше фіч, він стає все складніше і складніше, поки ти в якийсь момент не входиш в прокрастинацію. І коли додаєш щось нове, ти просто хочеш все переписати знову, або це просто тягнеться дуже довго. Але, можливо, я просто погано пишу код, так що це не відноситься до вас і до Java в цілому. Але з часом я звернув увагу на те, що в стандартному підході, нав'язаному нам класичною Java, досить низький рівень композиції. Чим більше ми використовуємо наслідування, тим композиції стає менше, і код важче використовувати знову. І ми часто чуємо: надавай перевагу композиції, а не наслідуванню. Але як це зробити в Java правильно? Тут майже все побудовано на чомусь абсолютно протилежному. І ми часто розуміємо під композицією це вкладення одних об'єктів в property інших, що показує тільки один досить слабкий рівень композиції. Під поліморфізмом ми розуміємо наслідування, але часто забуваємо про поліморфізм дженериків та ad-hoc поліморфізм. Ми говоримо про лямбда-функції, але не завжди знаємо, як правильно їх використовувати. Тому сьогодні ми поговоримо про зовсім іншу, незвичну для багатьох, парадигму програмування функціонально. І чому незвичну? Тому що абсолютна більшість програм, особливо в Java, використовують виключно імперативний підхід. Поїхали. Зараз я дуже коротко розповім, що це таке функціональне програмування. Я хотів би почати з того, чим функціональне програмування не є. Я інтерв'юер, я проводжу багато співбесід, і останній рік я весь час запитував кандидатів, що це таке функціональне програмування для статистики? Чи вони знають, чи вони не знають? І більшість людей, на жаль, не знає, що це таке. І от зараз я вам покажу ті відповіді, які я найчастіше чув. Це функціональне програмування, це використовування лямбд, типу, якось так. Ну, насправді це не зовсім так. Лямбда – це типу як атрибут функціонального програмування, це не є функціональним програмуванням. І просто використовування лямбд, в принципі, абсолютно нічого не міняється. Може бути імперативне програмування. Наступний це був використовування метод чейнінгу або function chaining. Знаєте, є в Go такий паттерн, як типу метод flow, коли ми об'єктом повертаємо this, потім приєднуємо наступний, ще один. Якось типу так, ну тут насправді все краще, тут не тільки this, тут все immutable, але щось таке. І знову, просто робити вигляд, що це функціональне програмування, це не робить його функціональним програмуванням. Тобто можна наробити багато метод чейнінгу, і це не буде FP. Наступний, ще часто я чую, це писати в JavaScript. Ну, в принципі, на JavaScript набагато важче писати функціонально, якщо чесно, ніж в Java. Це теж трошки інше. То поїхали. Тепер ми поговоримо про те, чим є насправді функціональне програмування. Найважливішим його атрибутом це state. Це є відсутність стейту. Тобто, якщо ми хочемо зробити виключно функціональну програму, до речі, мене чути? Нормально? Окей. Якщо ми захочемо чисто функціональну програму зробити, то там взагалі має не бути стейту. Ну, хоча б global стейту. Тобто якийсь локальний стейт можна тримати, але глобального visible для інших стейту не має бути. Ну, іноді він вам треба, іноді його можна використовувати, але про нього завжди треба пам'ятати. Наступне це high order функції, також високий рівень абстракції, композиції, scalability. Давайте
коротенько я проговорю про кожен з них. Перше про state. Я думаю, ви пам'ятаєте, як ми працюємо зі стрінгами. Типу отак, ми робимо одну стрінгу, іншу стрінгу, потім робимо якусь конкатенацію, отримуємо зовсім нову стрінгу, в цьому випадку це там повне ім'я. І при цьому перша і інша стрінга, вони не змінюються, вони залишаються, як вони були до цього. А ще якщо б нам сказали, що ми маємо робити отак, якщо хтось колись писав на C, ви, мабуть, пам'ятаєте, що в C можна там створити стрінгу, типу, насправді, це такий char sequence, і типу, ти потім її міняєш. І от на своєму експеріенсі я пам'ятаю, що я дуже багато на цьому помилок схопив, ти такий міняєш, а потім ти щось поміняв, а ти не думаєш, що воно помінялось, і багато всіляких ексепшенів. І ми, в принципі, не хочемо цього в Java, і в Java цього ми не можемо зробити. Ну, хіба що string builder, ми явно знаємо, що ми робимо в тому випадку. Типу, якщо ми зробимо так, то ми втратимо перше ім'я. Тобто перше ім'я, воно насправді стало full name. А якщо воно нам треба, то ну, це все. І, наприклад, ще один приклад. А якщо б ми могли робити таке на намберах, тобто ми беремо 30 тисяч, додаємо 200, і, о, 3 тисячі, сорі, і селері в нас змінилось. Тобто ми не хочемо, щоб вона мінялась. Насправді зараз, мабуть, жодна мова не дозволяє це робити на звичайних примітивах. І в принципі, в цьому є сенс. І чому б не перенести цю парадигму, як багато вже хто робить в Java, не тільки на якісь примітиви та стринги, а перенести взагалі на всі об'єкти. Тобто зробити об'єкти immutable. В принципі, в функціональному стилі всі об'єкти мають бути immutable бажано. Тобто, щоб створити immutable об'єкт, все, що нам треба зробити, ми робимо всі поля final. Далі в нас є тільки getter, у нас, в принципі, немає сеттерів. Якщо ми хочемо зробити сеттер, ми копіюємо об'єкт і повертаємо. Сеттер буде повертати не void, а він буде повертати копію об'єкта. Типу, якось так. У нас був user rich-rich, before marriage, і в нас інший variable after marriage. Ми йому робимо set last name broke, і after marriage у нас rich broke. І в принципі, immutability дає нам можливість підтримувати історію всіх змін, всіх варієблів, які ми зараз бачимо в скопі. У нас, в принципі, залишилось знання про те, ким був Річі перед заміжжям, і знання тим, ким він став після заміжжя. І нам це дає якби більше всіляких можливостей в нашій програмі. І, до речі, якщо ти зараз думаєш, що копіювання об'єктів – це типу не круто, це дуже сильно б'є по перформансу, то насправді це не так. Нам спочатку бажано написати перформанс, написати програму, зробити її коректною. Потім, якщо в нас перформансом не так, ми просто робимо бенчмарки і можна якісь частинки оптимізувати. Але, як показує Scala чи Kotlin, копіювання об'єктів весь час, по-перше, воно не так часто відбувається в програмі. Ми набагато частіше насправді створюємо нових об'єктів, ніж міняємо сеттерами щось всередині. І так, як показує Scala і Kotlin, це все ок. Поїхали далі. Поговоримо про state. І ще одна фраза про state. Якщо в нас немає mutable state, то ми можемо... Є така фраза на англійській reason about your program. Ми можемо передбачити, що наша програма завжди поверне. Тобто завжди, якщо ми передамо якийсь аргумент А в нашу програму, ми завжди отримуємо аргумент B, і ніяких, так як тут немає ніяких сайд-ефектів, ми це можемо зробити 1000 разів, і нічого не поміняється. І ми можемо описувати наші програми у вигляді computation pipeline, а не у вигляді команд і зміни і роботи з пам'яттю. Ну, це зазвичай в функціональному стилі ми просто описуємо, що ми хочемо робити, а в імперативному ми весь час просто міняємо стейт. І в залежності від стейта ми далі щось робимо. Поїхали далі. До речі, на рахунок і
на рахунок стейта. Якщо ми інтродюсимо global state в нашій програмі, ми, в принципі, маємо пам'ятати кожне місце, де ми заінтродюсили, тому що це може потім вилізти як дефект. Ми можемо забути про якийсь стейт, чи він міняється, і нам оцей стейт треба весь час в пам'яті тримати. Якщо програма росте, нам треба трошки важко про неї думати. Ти починаєш там задумувати, що ця програма робить, тобі стає важко, ти починаєш дебажити, і ти ніколи не можеш втримати всю програму в голові. А якщо стейта нема, то ти просто про це не думаєш, тобі доводиться простіше. Ну, але писати програму насправді потім трохи складніше. Поїхали далі. До речі, state і Java Memory Model. Я думаю, цей слайд скаже все за мене. Тут, як ви знаєте, в Java є великі проблеми з пам'яттю, коли ми працюємо, коли ми використовуємо конкуренції. Нам треба публікувати всі наші об'єкти відповідним чином, якщо вони mutable. Якщо вони immutable, ми взагалі ні про що не думаємо. То коли ми в конструкторі, якщо в нас в конструкторі є final assignment, компайлер, JVM робить деяку оптимізацію, і цей об'єкт завжди є безпечним для публікації в інших потоках. Тобто всі інші потоки завжди побачать його реальний стейт. Якщо в нас поляне final, це неправда. Ну, це не є true. Поїхали до наступного поінта. High order функції. Ну, high order functions – це просто, якщо ми можемо функцію привласнити до variable або передати функцію як параметр, то це high-order функції. Вони в Java є, ми називаємо їх лямбдами. Поїхали далі. До речі, функції та state. Так як я говорив про state, функції, коли функція не змінює якийсь state, вона називається referential transparent. І оце поганий приклад функції, коли кожен виклик функції повертає нове значення. Тобто оце не є equals. Тут буде, наприклад, 0, тут буде 1. А оце good, коли в нас весь час виклик однаковий. В цьому випадку, в принципі, в нас є функціональний стейт, але ми його передаємо як аргумент. І в нас ця функція працює відносно цього заданого стейту. Він не є якимось глобальним. І якщо в нас немає стейта, ми більше ніколи не будемо писати whitebox unit тести, типу такого. Коли нам треба щось зробити з сервіса, потім рефлекшеном глянути, а чи там щось помінялось всередині. Ну, я не думаю, що це хороша практика. Сподіваюся, ви так не пишете. Поїхали далі. На рахунок високого рівня абстракції. Функціональне програмування приносить новий рівень абстракції. В нас тепер є не тільки інхеритенс, поліморфізм, енкапсуляція і всякі інші штуки. В нас додаються моноїди, функтори, аплікативні функтори, монади всіляких типів і багато чого іншого. Тільки от погана новина, що Java не може виразити більшість цих абстракцій якби нормальним чином. А хороша новина в тому, що в принципі ми можемо їх використовувати тільки не по контракту, а більше по конвеншену. Ви далі це побачите. Зараз ми, можливо, хтось чув про слово монад. Це одна з таких найпопулярніших термінів в функціональному програмуванні. По українському це буде просто монада, чи по російському. І вони є в Java 8. От в Java 8 є такі монади, як optional, stream і completable future. Можливо, там ще щось є, просто я не знаю. І є багато всіляких бібліотек функціональних, в яких теж є куча монад, наприклад, RxJava, Reactor та багато інших. Тобто там в Reactor, якщо хтось Spring Web Flux використовував, то MonoFlux – це монади, RxJava Observable – це монада, Single – це монада. Поїхав далі. Зараз я коротенько покажу, що це монада на прикладі. По-перше, тут всього тут три проперті. Ну, взагалі є ще там пару інших пропертів, але я про них не буду розповідати. Що робить об'єкт монадою? По-перше, це має бути врапер. Тобто optional в нас врапер над якимось типом T. Я буду приводити приклади, на прикладі optional. Тобто optional є врапером, правильно? Окей, перше це true. Далі, так от, я коротенько пройду. Це врапер, в нас є метод pure і в нас є метод flat map, aka bind.
Поїхали на прикладі optional. Optional – це є в wrapper, це окей. Чи є в нас метод pure в optional? Що означає метод pure? Це коли ми всередині монади запихуємо якісь значення. Тобто в нас є таке, ми можемо всередину створити optional з чогось. По суті, це його конструктор. Ми можемо запихнути something в optional, ми можемо нічого не запихнути в optional. І наступний дуже важливий метод – це flatMap. Він дозволяє робити композицію монад між собою. Тобто flatMap дозволяє зджойнити дві монади. От, наприклад, у optional, скажімо, що в нас є what to drink, якийсь variable, ми з якогось метода дістали optional в 25. Фактично це вік людини, потім робимо flatMap, і якщо вік людини більше 18, то ми можемо випити пиво, якщо ні, то взагалі optional empty. Тобто what to drink нам поверне або пиво, або нічого, якщо ми нічого не можемо пити. Типу такого. Поїхали далі. Що дають нам оці всі методи? Із pure і flat методом ми насправді можемо реалізувати там близько 50 інших useful методів, багато про яких ви не чули, але, наприклад, один ви точно знаєте, це map. Отак реалізовується map за допомогою flat map і off. Все, що нам треба зробити, це зробити flatmap, а потім повернути якби інший optional. Ну, і по суті, ми просто завертаємо цей optional в off. Це якби спрощення, така проста форма flatmap, а це є map. Поїхали далі. І, до речі, скільки в нас часу є? Так, часу не так багато. І у вас, можливо, з'явиться таке запитання, чи можемо ми абстрагувати, зробити абстракцію flatmap та off? Наприклад, в Java, на думку, приходить тільки один спосіб абстракції – це зробити якийсь інтерфейс монад, в якому буде flatmap і off, і потім ми всі наші нові об'єкти, які будуть монадами, будемо просто якби, вони всі будуть імплементувати цей інтерфейс і отримати там 50 куч useful методів. Це, в принципі, було б круто, і давайте спробуємо, чи це взагалі реально виростити такий рівень абстракції в Java. Поїхали. По суті, цей інтерфейс монад має виглядати якось так. Це просто врапер над якимось типом А. Він може взяти якийсь тип і повернути нову монаду, а може зробити flatmap. По суті, flatmap – це просто він поверне результат виконання цієї монади в функцію, яка поверне нам наступну монаду. Отак от. І для optional реалізація, в принципі, має виглядати якось отак. Цей код скомпілюється, все наче добре, але не все так добре. От ми бачимо, що в нас тут монад, монад, монад. І нам треба тут optional. Ми, по-перше, хочемо, щоб це все повертало optional. До речі, ми це можемо зробити. Тут ми можемо поміняти на optional. Це в якійсь стороні пофіксить нашу проблему. А тут ми взагалі нічого зробити не можемо. Якби ми не пробували, ніякий супер екстенс нічого не допоможе. Java не дозволить заоверайдити такий метод з іншою сигнатурою, коли в нас поміняється аргумент. Тобто, в принципі, така штука скомпілиться, але вона працювати не буде. Можна спробувати іншим чином. От такий би в теорії запрацював, коли ми кажемо, окей, а давайте ми передамо тип нашої монади як ще один дженерік. В цьому випадку ми кажемо, optional буде імплементити монаду, і це буде монада типу optional. І зараз, от, як ви бачите, аргументи, тут у нас optional, тут optional, тут optional. Сигнатура наче крута, все добре, але ми не можемо це скомпілювати. На жаль, Java не підтримує. Хай ця штука, коли в нас є generic в generic, називається в інших мовах high order kinds. І поки що, можливо, колись в майбутньому це буде саппортитись, але точно не зараз. Там, до речі, JSON request якийсь був, правда, ніхто над ним не працював. Тобто, в принципі, ми не можемо це скомпілювати, і відповідь тільки одна, ми не можемо виразити наразі абстракцію монада в Java. Але ми будемо робити це так, як зробив optional, так, як зробив stream. В нас не буде такого інтерфейса, ми просто по конвеншену будемо реалізувати метод pure, і будемо реалізувати flatmap, і будемо вважати, що це монада. Окей. Поїхали далі. Високий рівень композиції.
По-перше, композицію нам дають функції. Ми можемо створити якусь одну функцію, якусь іншу функцію. Це просто, до речі, якби factory методи, що створюють функції. На жаль, в Java не можна просто взяти, написати функцію. Вона буде метод, і в принципі можна її використати як функцію, як метод reference, але це не завжди працює. Тому простіше просто таку штуку, як builder, написати, який буде повертати функцію. Це так і буде виражати функції сьогодні. Тобто, в нас є одна інша функція. Ми їх можемо. В нас є такі штуки, як compose і nzen в стандартній бібліотеці. Ми можемо зробити композицію цих функцій і отримати третю функцію, яка буде виглядати якось так. А потім в третю функцію, коли ми передамо три, оці якби дві функції, вони складуться і дадуть нам абсолютно новий результат. Це приклад композиції монад. Completable future також монада, але монади нам дають більше, ніж просто функції. Вони, якщо в нас десь є error handling, якщо в нас є nullability, state, laziness, асинхронний processing, то функції нам просто не підійдуть. Нам треба щось, що це типу в собі заховує, оцей весь handling, цей boilerplate монада бере на себе. І от completable future на себе, наприклад, бере error handling і асинхронне виконання. І це аналогічний приклад, коли ми робимо композицію двох функцій, які там додає 5, потім умножає на 2. В принципі, результат буде такий самий, але ці операції будуть виконуватися в інших потоках. І останнє – це scalability. Ну, якщо в нас немає стейта, то ми можемо скейлити, скільки ми захочемо. Скейлитись нам мішає тільки стейт, бо стейт треба скейлити також, що не завжди просто. Поїхали. От зараз в нас друга частина презентації. Ми з вами спробуємо реалізувати бібліотеку для парсінга. В FP такий підхід називається парсер-комбінатори, такий стиль парсінга. І ми реалізуємо бібліотеку парсер-комбінаторів, і потім за допомогою цієї бібліотеки ми реалізуємо парсер для JSON. Ми спробуємо зробити це як можна швидше, я сподіваюся, встигну. Тут, до речі, попереджаю, місцями ця штука може бути трохи складною. Тому в кінці я залишив лінк в презентації на GitHub, і я також його вишлю. Там є робочі проекти цього всього. Тобто цей код можна потім запустити, там є куча юніт-тестів, і можна всі ці частинки потестити самому. Окей, тоді поїхали. Як би ми написали парсер в функціональному стилі? От спочатку завжди треба просто подумати про функцію, яка буде щось робити. І в принципі парсер – це просто функція, яка бере на вхід стрінг і повертає якийсь тайп. Ну, тайп – це може бути JSON, це може бути property, це може бути якийсь інший об'єкт. Це неважливо. Парсер, він має бути generic. Це, до речі, називається generic polymorphism, коли в нас є generic в методах. І давайте створимо такий парсер, який буде створювати інтеджер. Спочатку ми спробуємо зробити парсер як просто функцію. І потім ми побачимо, що це не спрацює, але це нам допоможе. От так от буде виглядати функція, яка буде парсити інтеджер. Це просто знову-таки це білдер для функції. Функція насправді в нас тут, бо в Java ми не можемо просто функцію написати. І ця функція в нас буде брати текст, парсити. Якщо парситься, окей, це буде інтеджер, не парситься, окей, це not an integer. Ми кидаємо exception. Поки все добре, ми беремо інтеджер парсер, аплаємо п'ятерку і отримуємо 5. Все good, результат в нас інтеджер. Але якщо ми передамо сюди doug, типу, те, що не парситься, ми отримаємо parse exception. І от наша функція зараз стала не referential transparent. Тобто в функціональному програмуванні ми хочемо, щоб наші всі функції були referential transparent. А якщо вона міняє state або вона кидає exception, вона не є referential transparent. В принципі, ви можете сказати, ну окей, ну кидає exception, все добре, я десь його похендлю. Але не все так просто, якщо вони кидають exception, потім ми реально не зможемо ніяк зробити композицію, як ми захочемо. Тобто ми хочемо, коли ми робимо композицію, автоматично хендлити exception, а якщо в нас exception вилітає, він просто все одразу поламає. Ну, можна кидати exception, але вони, типу, тільки, як ми кажемо в Java, unchecked exception. Це, в принципі, якби ок, коли ми такі кидаємо, ми вважаємо, що ми їх ніколи не хендлимо.
Якщо ми хочемо хендлити якийсь exception, то в FP-стилі прийнято повертати цей exception. Пам'ятаєте, як всі ми повертали код? Ви можете подумати, що о, блін, це ми відкатились назад до C-стайла. Ну, насправді ні, тут все буде набагато краще. Зараз я покажу. Щоб повернути exception, щоб його не кидати, ми заінтродюсимо такий тип, як результат. Ми не просто будемо повертати якісь значення, а ми повернемо результат, який буде або success, або failure. І success – це буде врапер для якогось типу A, а failure – врапер для якби будь-якого типу. Типу всередині тут нема. Він типу як wildcard буде працювати. І він просто буде повертати exception. До речі, отакі от штуки називаються abstract, алгебраїчні датайпи, датайпи у функціональному програмуванні. Так, там ніхто нічого не хотів сказати, я щось почув. Коротше, тоді поїхали далі. Я звичайно. А, окей. Добре, ми створили новий тип результат. І функція тепер в нас буде виглядати так. В принципі, майже нічого не змінилось, але success, значення ми обертаємо в success. А якщо помилка, то ми не кидаємо помилку, ми обертаємо її в failure. Окей. І тепер, якщо ми парсимо 5, то отримаємо success 5, а якщо dog, отримаємо помилку dog is not an integer. Щось типу такого. Поїхали далі. Але от такий простий парсер, він не сильно буде працювати. Ми ж хочемо створити багато якихось примітивних парсерів, їх скомбінувати і розпарсити щось більш складне. От, наприклад, якщо ми захочемо розпарсити таку комбінацію, коли в нас, як в Java є property, в нас є ключ, дорівнює значення. Ми в ідеалі хотіли б написати парсер, який просто буде парсити якесь слово, парсер, який буде парсити equals, парсер, який буде парсити value, а потім сказати, окей, я вас комбіную, і тепер ви парсите оце все. Ну, тобто, так код буде виглядати якби найбільш просто, і рівень композиції буде найвищий. І от з минулим прикладом це не сильно вийде, бо ми хочемо так, ми хочемо першим парсером пропарсити кусочок стрінги, потім запам'ятати, де ми зупинились, і передати іншому парсеру оцей offset, оцей location, де ми закінчили свій парсинг. А наш парсер, я нагадаю, він просто парсить весь текст. Тобто ми введемо наступну штуку, це location. Замість того, щоб передавати весь текст в парсер, ми будемо просто передавати весь текст і offset. Тобто те значення, з якого нам почати парсити. В принципі, зміна невелика. І в результаті також ми запихнемо location, де ми зупинились. Тобто, по суті, на вхід ми отримуємо... одну секунду, тут хтось прийшов. Доброго дня, мене забукано тут. Мені теж. У мене зараз закінчився. Та ні. Поставте поки запис на паузу. Тут щось не так, ще хтось забукав мітинг-руму і забукала для всіх одразу. Так, то тепер ми повернемось. Тобто на вході ми отримаємо локейшн, з якого нам з якого ми починаємо парсити, і на виході ми новий локейшн, на якому ми зупинились парсити. Ця штука нам дозволить комбінувати кілька функцій, щоб вони, типу, якби змінювали свій локейшн кожного разу, якщо все окей. Поїхали. Тепер наш парсер буде виглядати отак. Ми будемо передавати сюди location, і він буде нульовий, наприклад, значення location. І до речі, оцей парсер зараз не показаний, цей парсер буде парсити інтеджер, який, типу, спочатку. Ну, тобто він не буде всю строчку, а він так буде поступово йти, якщо він знайде спочатку інтеджер, то він розпарсить і передасть offset 1. Реалізацію такого парсера покажу трішки пізніше, але ідея має бути зрозуміла. Тепер в результаті ми повертаємо все тини, наступний парсер може почати звідси парсити. І в теорії вже можна брати отакі функції, їх комбінувати і отримувати якийсь добрий парсер. Але на практиці, коли в нас трапляються ексепшени, і в нас там ми не зможемо ні хендлити ексепшени,
коли в нас є просто функції. І ми не зможемо додавати якісь нові методи до цього парсера. Так як functional, у нас типу інтерфейс, він в Java стандартній бібліотеці реалізований, там всього-навсього end-zen і compose, два методи доступних, і це все. А ми хочемо додати якийсь свій DSL зверху. Тому нам допоможе монада. Зазвичай, коли функції не справляються, то починають використовувати монади. По суті, ми створимо монаду парсер, і ця монада просто буде якби типізована по типу того, що ми повертаємо. Тобто, якщо це парсер, якщо ми хочемо розпарсити інтеджер, то це буде парсер інтеджерів. Якщо ми хочемо розпарсити парсер JSON, то це буде парсер по типу JSON. І все, що ми поки що зробимо, ми просто якби передамо цю функцію, яку ми мали для парсінга, і обернемо її в монаду, і ви побачите, що нам це дасть. По суті, зараз нічого не змінилось, ми просто якби додали ще один левел абстракції зверху. Ну, як нам радять, коли ми не справляємося на якомусь рівні, ми просто підвищуємо абстракцію. Поїхали далі. Тепер парсер для стринга буде виглядати якось отак. От, це вже трошки складніше. По суті, це така ж сама функція, вона просто обернена в парсер. Вона передається в конструктор. І ми, до речі, так, створимо, перед тим ми парсили просто інтеджери, а зараз ми захочемо розпарсити просто стрінг. І при тому цей стрінг має бути якийсь константний. Тобто ми можемо розпарсити, створити парсер, який буде парсити тільки слово дорівнює, ну, символ дорівнює, або якусь predefined char sequence, щось таке. І оцей парсер буде виглядати так. Якщо в нас в стрінгі, які нам передали, вона стартує з стрінгі для цього парсера, ви зараз побачите це на прикладі, то тоді окей, ми кажемо, що ми розпарсили, передаємо цю ж саму стрінгу і змінюємо location. Тобто, по суті, advanced byte – це якби метод, який буде інкрементувати наш location. І якщо ми не змогли розпарсити, якщо оця стрінга вона не стартує з цією стрінгою, то ми просто fail передаємо. От я зараз покажу приклад. Оце в нас парсер, який буде спарсити тільки слово hello. І все, він нічого іншого не зможе розпарсити. Якщо ми передамо йому таку от стрічку, як hello world, то він скаже, окей, я розпаршу, і я зроблю офсет на 5. Тобто він розпарсив hello, зупинився, сказав, о, окей, і отут я зупиняюсь і передаю, я кажу, що все success, і змінюю офсет. А якщо ми передамо йому hey world, він скаже, окей, я сфейлився, я очікував на початку в цій позиції 0 hello, а тут hey, і я нічого не зміг розпарсити. Якось так. Але якщо ви тут подивитесь, ми весь час передаємо, в наших всіх прикладах ми б мали передавати location, якісь дані і нуль. Ми, в принципі, не хочемо передавати цей нуль, тому ми трошки перефакторимо і створимо новий метод, який зробить це для нас. Тепер наш стрінговий парсер буде виглядати так. Ми створюємо парсер, щоб парсити слово hello, потім парсимо на hello world і отримаємо просто як результат hello і offset. Поїхали далі. Ми зараз реалізуємо ще один парсер. Це вже не такий простий, як зі стрінгом. Оцей парсер буде парсити regexp. Тобто він знову таки по аналогії зі стрінгом, він розпарсить початок нашого тексту, він якби знайде перший токен, який мачиться по regexp, і його розпарсить, і поверне як success, і location того місця, де цей токен закінчився. А якщо цього токена немає на початку нашого секвенса, то ми фейлимося. Якось так. І виглядатиме він так. Ми, наприклад, можемо створити парсер, щоб він парсив цифри. Ну, наприклад, звичайні, як natural number. І якщо ми робимо парс 5, то ми отримаємо 5. А якщо ми зробимо парсер, який буде розуміти тільки числа, і йому передамо долг, він скаже, я не можу розпарсити долг, я очікую regexp на початку. Ну, тут ми вказуємо, до речі, початок. І парсер парситиме тільки перший токен, не кілька токенів. Поїхали далі. Тепер ви пам'ятаєте, у всіх монадах нам треба такий метод, pure, як у опшеналі ми маємо метод off, коли ми туди щось запихуємо, і воно лежить в опшеналі. Так і тут ми матимемо свої методи pure. Перший це буде success, інший failure.
Тобто метод, ми, до речі, зараз одну секунду. Я поверну назад. Так, ми створили парсер в класі парсер, і всілякі допоміжні методи ми в класі компаньйоні парсерс будемо створювати. Тобто сюди ми всілякі функції будемо класти. Тобто сюди зараз додадуться дві нові функції. Це ми не енхенсимо сам парсер, ми додаємо типу інфраструктуру навколо нього, нові функції, які буде створювати парсер, який буде в незалежності від того, що ми йому передаємо, наприклад, буде повертати оце значення. Наприклад, якщо ми створили парсер success done, то що б ми йому не передавали, він нам буде повертати success done. І так само для помилки. Якщо ми створимо парсер, який буде повертати помилку, то що б ми не парсили, він буде повертати помилку. Це може виглядати трошки незвично, типу, що це за парсери, навіщо вони нам треба, але ви потім побачите use case для них. Поїхали далі. Оця штука може бути трішки складна для розуміння. Це FlatMap. Він робить по аналогії з FlatMap на optional, і так само як FlatMap на стрімах, якщо ви знайомі. По суті, що він робить? Він дозволяє нам створити композицію двох парсерів. У нас є парсер А і парсер Б. За допомогою FlatMap ми можемо з'єднати ці два парсери. І, тобто в нас є, зараз я покажу краще на прикладі. Окей, якось так. Давайте уявимо, що нам треба розпарсити стрінгу 15 крапка з комою 46 крапка з комою. І для цього ми створимо два парсери. Перший парсер, який розпарсить цю штуку, і другий парсер, який розпарсить цю штуку. А потім ми захочемо з'єднати результати цього парсінга в якусь пару. Тобто перше значення і інше значення. Щоб з'єднати ці два парсери і розпарсити це послідовно, нам треба створити парсер для першого, і потім на ньому викликати FlatMap. Потім оцей FlatMap, як аргументом, він отримує результат парсинга оцього першого парсера, тобто first-ом прийде 15 крапка з комою, і він поверне вже наступний парсер, який має бути виконаний. І потім результат оцього парсера змапиться, і ми просто повернемо перше і друге значення. Якось так. І ось буде приклад. На прикладі, можливо, би трошки краще зрозуміло. Ми парсимо таку стрінгу, і на виході вже ми отримаємо два значення. Вони, типу, по-правильному розділяються. Тобто цей парсер розпарсив цю частинку, оцей парсер розпарсив цю частинку, а потім ми просто їх зібрали в кучу. І, до речі, по аналогії до map в optional, ми так само реалізовуємо map для нашого парсера. Це він просто перевикористає FlatMap і поверне success. Success оцієї функції. Тобто він нічого парсити не буде, він просто якби поміняє значення нашого результату. І ось такий приклад. Ми хочемо розпарсити якесь число. Ми парсимо п'ятірку і отримаємо п'ятірку, а потім ми мапимо її. Ми якби інкрементимо на одиницю і отримаємо на виході 6. Ну, це звичайний, я думаю, всі б використовували map, і це для вас знайомо. Тобто зараз у нас є map і flatmap. Але якщо ви глянете на цей код, він такий не сильно readable, отакий chaining з flatmap'ом, зложеним в парсерами, це не сильно насправді класно для того, хто читає ваш код. Тому ми трошки додамо синтаксичного шугера, щоб типу мати щось DSL-like, і це простіше читалось. Ми реалізуємо AND-комбінатор. Такі штуки називаються парсер-комбінаторами. В принципі, що це таке AND? AND – це буде якби еліас над оцею операцією, що ми зробили. Коли ми беремо один парсер, потім з'єднуємо його з іншим парсером, а потім об'єднуємо за допомогою цієї функції значення першого і другого парсера. І як утилітну функцію ми зробимо типу функцію end, яка візьме оця end функція, вона типу викликається на самому парсері, а оця end функція, вона статична, і вона бере перший парсер, другий парсер, і потім за допомогою цієї функції з'єднує їх результати. І ось такий в нас буде, по суті, ми перепишемо те, що ми мали, але тепер з end. Я сподіваюся, це краще читається, коли ми кажемо, що ми
ендимо ці два парсери, вони будуть виконані послідовно. Потім ми беремо результат парсинга першого, результат парсинга другого і об'єднуємо. Це якби функція, яка мепить наші результати. І на виході в нас все абсолютно те саме. Поїхали далі. Нам не так багато залишилось до того, щоб написати якийсь нормальний парсер. Це одна з найважчих частин FlatMap. Тепер ми, до речі, ще напишемо по аналогії до string та regex паттерна, ми напишемо word parser. Word parser – це просто буде alias для regex, який парсить word. Тобто, якщо ми захочемо розпарсити таку стрінгу, як Haskell curry, ми просто отримаємо результат success. Ну і само собою він буде там, offset в нього сюди зайде. Поїхали далі. Тепер ми спробуємо розпарсити вже щось реальне. Ми хочемо розпарсити таку повне ім'я людини. Ми хочемо розпарсити стрінгу Haskell curry і отримати як результат об'єкт. І в об'єкта буде name Haskell і surname curry. Тобто це вже в нас не просто стрінга, оця стрінга стане нормальним об'єктом, з яким ми звикли працювати. Отакий парсер буде виглядати отак. По аналогії до end з двома парсерами, нам досить просто написати end, який бере три парсера і потім з'єднує три результати разом. Тобто це full name парсер, це буде парсер, який спочатку розпарсить слово, потім він розпарсить пробіл, потім він знову розпарсить слово. А потім він візьме name і surname, він з'єднає. До речі, якщо ви подивитесь, space ми заігнорували. Ми, типу, з ним абсолютно нічого не робимо. Ми, типу, його парсимо, але результат ми ігноримо. І на виході, якщо ми візьмемо full name parser, розпарсимо Haskell curry, то ми отримаємо full name, Haskell і curry з такими пропертями. І я хотів би знову зупинитись на space. В принципі, це не сильно readable мати щось, що ми не використовуємо. Тому це можна заенхенсити. Ми заінтродюсимо іще один парсер-комбінатор, який називається skipwrite. Це такий парсер, який візьме перший парсер, другий парсер, він розпарсить стрінгу. Оці оба він по черзі заапплаїть до стрінгі звичайним ендом, а потім він поверне результат тільки, тільки лівого парсера. Тобто результат правого парсера він проігнорує. І от можна так переписати наш full name parser. Ми об'єднаємо два парсера. Перший парсер, який розпарсить word, яке буде ім'я, потім розпарсить space. І оцей space він проігнорує, так як в нас є skipwrite. А другий парсер це просто буде word. І тепер в нас немає space в аргументах, ми просто об'єднуємо name, ім'я та прізвище. Поїхали далі. Іноді в нас трапляються ерори. Якщо ми захочемо розпарсити Haskell curry, то ми отримаємо такий от ерор. Типу в позиції 12 в нас ми чекали на space. І це не дуже добре читається. Типу, що за space, що ми хотіли розпарсити. Тому ми додамо новий метод до нашого парсера, який буде лейбл. По суті, це така property, яку ми будемо чіпляти до парсера з назвою цього парсера. Тобто для цього парсера ми додамо лейбл full name. А також ви пам'ятаєте, так як в нас з'явився FlatMap, тепер ми можемо комбінувати кілька парсерів. І іноді, якщо ми скомбінували цілий chain парсерів, то в нас, якщо самий нижній парсер сфейлиться, то він так затригерить фейл всіх інших парсерів. І ми б хотіли, типу, як по аналогії з Java Exception, отримати весь stack trace. Тому в error ми зараз не просто один меседж будемо мати, а ми будемо мати цілий стек меседжів. Реалізацію можна на Git глянути, там нічого такого. Ми просто поміняли стрінгу на список і все. І лейбл – це просто property. І тепер, коли ми захочемо розпарсити Haskell curry, ми отримаємо такий стек trace, типу expected full name на позиції 0, а потім більш конкретно, що ми expected пробіл на позиції 12. Поїхали далі. Тепер ми спробуємо розпарсити JSON. Сподіваюся, у нас вистачить часу. А, в принципі, це буде недовго. От, хто знайомий з Bacchus Now Reform, це така штука, яка описує граматику, типу, того, що ми парсимо. Це не обов'язково розуміти, але якщо ви пам'ятаєте, то JSON – це просто, по суті, це об'єкт, array або літеріал. А літеріал – це boolean, string, number або null. Я думаю, ви всі працювали з JSON. Це такий опис парсера. Це
розуміти, не обов'язково. І ми, в принципі, це зробимо аналогічно, але в Java. Поїхали. Спочатку ми реалізуємо всі наші об'єкти для парсера. Тобто ми створимо інтерфейс JSON і створимо кілька класів, які будуть якби наслідувати JSON. По суті, JSON у нас може бути null, це валідний JSON, number, це валідний JSON, string, це валідний JSON, boolean, array і object, це також валідні JSON-об'єкти. Ми почнемо з самих простих. Спочатку ми напишемо парсери на примітиві, а потім їх скомбінуємо. Поїхали. Спочатку це такий утилітний парсер, який буде парсити нулі. А наш парсер, який буде парсити JSON нулі, буде виглядати якось так. По суті, це просто ми парсимо стрингу null, і додаємо до неї лейбл JSON null. Зараз ми спробуємо розпарсити null, і у нас такий success, JSON null, все ок, така стринга парситься, але якщо ми захочемо розпарсити null, і в нас тут є space зліва і спереду, то ми отримаємо такий exception, що null не парситься, але як ви згадаєте JSON, то така штука це теж валідний JSON, це нічого страшного, що в нас десь куча спейсів. Тому нам таку штуку треба теж враховувати. Отакі випадки, до речі, називаються токенами. Коли в нас зліва, справа якийсь спейс, то це токени. Тому ми напишемо парсер, який буде парсити токени. Спочатку нам треба написати парсер, який буде парсити спейси. Це просто regexp, який парсить спейс. Ну, один або нуль, або багато спейсів. Далі ми створимо ще один парсер, який буде типу surround. Він буде парсити... Блін, це краще показати на прикладі, мабуть. Surround. Він буде брати три парсера. Лівий і правий, перший і останній він буде ігнорувати. Він, типу, ці всі три пропарсить послідовно, а результат поверне тільки середнього парсера. Якщо ви пам'ятаєте, skip left ми реалізовували, то це по аналогії, але він пропускає з усіх сторін, з двох сторін. І наш токен буде виглядати так. Ми робимо surround. Токен буде брати якийсь парсер, ставити його всередину і пропускати зліва всі спейси і справа всі спейси. Тобто тепер, якщо ми обернемо наш null в токен, то він запросто буде парсити такі штуки. Він оці всі спейси зліва і справа буде ігнорувати. І при цьому ми не заінтродюсили дуже багато логіки. Все, що нам треба, це просто обернути. Поїхали далі. Тепер у нас буде парсер, який парсить дабли. Це знову таки regexp. Оце так описується дабл. І ми просто чіпляємо на нього лейбл JSON number. Якщо ми парсимо отакий number, то ми отримаємо success. Якщо ми додаємо спейси зліва, справа або з обох сторін, у нас все-таки буде success. Схожий парсер у нас для стрингів. Він буде парсити всі стринги, в яких в нас є кавички спереду, спочатку і кавички в кінці. До речі, я не показую парсер, який типу escaped, кавички парсить, бо він буде трохи більший, і типу на презентації це не good. От такий regexp, який буде розуміти от такі от стринги. І потім ми беремо substring, ми відкидаємо зліва кавички і справа кавички. Якось так. І потім його обертаємо знову таки в токен, щоб спейси в нас типу працювали. І підписуємо його як JSON string. Якщо ми розпарсимо Apple, то в нас на результаті буде Apple. Поїхали далі. Це буде парсер для буліана. Знову таки regexp, true або false. Додаємо JSON label, парсимо true, true парситься. Далі ми трішки складніший парсер. В принципі, з примітивами ми закінчили. В нас є такий notation, як літеріал. В JSON що це такий літеріал? Це або стринга, або number, або boolean, або null. І ми хочемо типу мати літеріал, якийсь простенький літеріал. Ми почнемо з простих літеріалів, який буде парсити string або number. Нам треба реалізувати такий OR-комбінатор. І ми спробуємо його реалізувати. Це теж така, по складності він схожий на FlatMap. Що він буде робити? Він спробує розпарсити стрингу. Якщо розпарситься, все ок, він поверне результат стринги. А якщо стринга поверне fail, то він потім спробує розпарсити number. Якщо number поверне fail, то він поверне fail. А якщо number поверне success, то він поверне success. Реалізація якась така, трошки може бути страшненька. Ми просто запускаємо перший парсер. Якщо це, до речі, матч, такий якби метод на
на результаті, по суті, він просто instance of success, то викликає оцю лямбду. Якщо instance of failure, то викликає оцю лямбду. Тобто, якщо перший парсер в нас розпарсив з саксесом, то ми просто повертаємо саксес першого парсера. Якщо перший парсер сфейлився, то ми потім запускаємо інший парсер. І знову таки, якщо інший парсер саксес, то ми його повертаємо його значення, а якщо і інший парсер сфейлився, то ми комбінуємо значення цього фейла. Поїхали далі, у нас небагато часу. І ця штука називається recovery в монадах. Тобто отакий метод, ми його назвали recover. По суті, це коли трапляється exception, ми потім пробуємо робити щось нове. В всіляких reactive stream бібліотеках така штука завжди реалізована. Тобто іноді ми колаємо якийсь сервіс, у нас кол падає і у нас є якийсь fallback. По суті, у нас є fallback на інший парсер, це і є OR. OR буде виглядати якось так. Це alias на recover. Recover не сильно добре читається, і це буде first OR second. First recover second. І давайте подивимось приклад. Я, до речі, мабуть... А! І тепер, якщо ми... у нас є простенький парсер, який парсить... стрінгу або number, якщо ми передамо сюди true, то він не розпарсить жодного. Він скаже, я чекав number або я чекав на стрінгу. Якось так. Якщо steam, то він буде працювати, і steam, то він буде працювати. Тепер ми напишемо наш jliterial. По аналогії до OR, ми можемо реалізувати OR для всіх чотирьох. Тобто ми кажемо, що literal парсер це або null, або number, або boolean, або string, і додаємо йому новий лейбл. І тепер наступний парсер, ми вже майже підійшли до кінця, це парсер, який буде парсити значення. А значення це, в принципі, є JSON. JSON це може бути об'єкт, array або літеріал. Це знову-таки буде OR, ми вже OR реалізували, ми можемо його використати. І літеріал ми реалізували. І тепер нам треба реалізувати парсер для арея і парсер для об'єкта. До речі, якщо ви глянете, то ми обернули його в deferred. Я, мабуть, не встигну вже розповісти, що це таке. Це нам дозволяє stack overflow exception хендлити. Бо в нас буде вічна рекурсія. Поїхали далі. Це парсер для арея. А, все. Так, тепер ми реалізуємо парсер для арея. Парсер для array – це просто sequence. І ми спробуємо реалізувати парсер-комбінатор, який ми назвемо many. Що він буде робити? Він просто візьме, буде повторювати, аплайти парсер до нашої стрінги, яку ми взяли, поки він не сфейлиться. І просто поверне потім список того, що він напарсив. Якось так. Але, до речі, так, якщо ви глянете на реалізацію мені, то він буде виглядати якось отак. І так, це, до речі, той приклад про deferred. Якщо ми отак зробимо без deferred, то ми отримаємо одразу stack overflow, тому що він сам себе буде викликати. Реалізація мені у функціональному стилі це буде типу, ми беремо перший парсер і беремо знову чейнимо до нього мені. Якось так. І щоб уникнути stack overflow, ми реалізуємо defer, який просто якби просто відкладе виконання операції парсінга. Сорі, я зараз спішу, ми просто не встигаємо. Але якщо ми оце все запустимо, до речі, це такий функціональний стиль програмування, коли ми використовуємо рекурсію. Але як ви знаєте, якщо використовувати довгу рекурсію в Java, то рано чи пізно ми отримаємо stack overflow. Deferred нас спас типу, на моменті нашого запуску, але в реальних програмах ми все рівно отримаємо stack overflow. І це, до речі, досить погано, що Java не вміє оптимізовувати рекурсію. Деякі інші мови програмування реально це можуть, і ми можемо безпечно користуватися рекурсією, а Java підхід буде отакий от. В Java нам доведеться робити while true,
типу, і аплаяти цей парсер до стрингів, поки ми не сфейлимося. Це такий Java-підхід, і він буде трошки, якщо порівняти, коду буде трішки більше. Тут дві строчки, а тут більше 10, мабуть. Поїхали далі. В нас є many-парсер. І зараз таким парсером ми зможемо парсити отакі секвенси. Типу, в нас є object, comma, object, comma, object, comma. Але якщо ми згадаємо наш array, то в array в нас останньої коми немає. І що нам робити? В такому випадку ми можемо скомбінувати два парсера. Перший парсер, який просто object буде парсити, а другий парсер, який буде парсити кому спереді, потім object, кому спереді, потім object. Типу, це такий workaround для array. Ми назвемо його at least one separated. Я, мабуть, не буду цю реалізацію показувати. І просто separated. Це якщо... Це такий парсер, який просто розпарсить нам потім array. Я це, мабуть, теж пропущу. Сорі, я не встигаю. І наш парсер буде виглядати отак. Це буде токен, який буде surround. Спочатку в нас стринга, потім у нас separated якесь JSON value, а воно separated стрингом, потім у нас знову закривається скобочка, потім ми це мепимо в new.j.array і додаємо лейбл. Поїхали далі. І зараз, якщо ми розпарсимо щось отаке, то ми потім отримаємо просто нормальний array. Якщо ми розпарсимо невалідну строчку, то ми отримаємо JSON array exception, і потім отримаємо exception, що тут у нас не вистачає закриваючіся скобочки. І аналогічна штука в нас буде для об'єкта. Для об'єкта ми спочатку реалізуємо парсер для JProperty, який буде отакий property парсить. Якщо ви згадаєте JSON, це стандартна штука. Він буде спочатку парсити ключ, який буде просто стрингою, потім він буде чекати на двоєточія, потім він буде знову JSON значення парсити, а потім він це все змепить в пару. І на виході в нас object parser буде виглядати так. Ми знову використовуємо surround комбінатор, він починається зі скобочки, закінчується скобочкою, а всередині в нас separated список property. І property separated by string. Сорі, я хотів це все детальніше розповісти, але я не встигаю. І тепер в нас цей object parser парсить отакі от штуки. Парсить звичайні JSON-об'єкти. І нарешті останній парсер, JValue, нарешті він ми реалізували. І останній парсер на сьогодні – це JSON-парсер. JSON-парсер – це, в принципі, те саме, що JValue-парсер, але він має закінчуватись. Тобто, якщо ми парсимо JSON, нам треба точно знати, що ми розпарсили якби всю секвенс і нічого не залишилось. Ну, можливо, якісь спейси залишились, але він оцей спейс всі поглине. Тобто, у нас такий requirement, щоб у нас вся стринга закінчилась, щоб потім після того, як ми розпарсили, там якихось символів не було. І для цього ми створили end-комбінатор. End-комбінатор буде просто перевіряти, чи ми достигли кінця в локейшену, чи ні. І showTime. Тепер наш парсер парсить отакі от штуки. Ми підійшли до кінця. Цей парсер реалізований отут. Це мій GitHub-аккаунт, це бібліотека, там є ці всі функції. І зараз, до речі, що робити далі? Якщо вам цікаве функціональне програмування і як його використати в Java, в нас є взагалі вже кілька бібліотек реалізованих. Є такі як Varv, раніше вона була Java сленгом. Тут є там всілякі immutable data type, immutable колекції. Є ще Joule, Functional Java, RxJava, можливо, ви використовуєте з реактором і WebFlux. Є також Vertex. Це все функціональні бібліотеки. І також є кілька цікавих книжок. Досить недавно, рік тому, в нас вийшла книжка Functional Programming in Java. Також, до речі, Functional Programming можна повчити в Scala, а також є дуже цікава книжка Learn New Haskell for the Great Good. Це книжка, типу, це такий beginner's guide в Haskell, але він, в принципі, показує функціональне програмування in essence. Якось так. Це все. Дякую. Паша, спасибо.
Я вибачаюся, я в кінці трошки поспішив, я думав, що встигну, і не вийшло все повністю розповісти типу глибоко останні штуки. Але сподіваюся, якщо вам цікаво, ви можете глянути на реалізацію.